Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами Петро Ярославович, канал Мазур Ярік. Сьогодні у нас 21 травня. Погода у нас це захід України, Львівщина. Бачите, така похмура, але все рівно дзвонив до хлопців, дали дані, яка обстановка сьогодні на ринку Великій Купані. Тому і вам продиктую ціни. Ціни міняються, самі знаєте, як завжди на ринках. Просто, щоб оприділитися, які ціни можуть бути сьогодні на ринку. Картопля стара 10-11, картопля молода 10, біла картопля кірас 20-25, капуста стара 10, молода 6, брокколі 15, цвітна від 15 до 10, пекінка 5 і нижче, морква 11, молода 20, буряк 30, молодий 20, цибуля 10, молода 15, часник 100, огірок 10, кабачок 10, укроп 40, петрушка 20, салат 20, щавель 20, цибуля перо 40. І полуниця 40 гривнів 20. Помідор 70 від 70 до 90. Яблука 20-27. Ще питають мене по гороху. Горох буде на днях. Пройшли руки, я знаю, що привозили багато Одеси з Одеської області. І у них там є. Писали в коментарях, що в них є. І в нас же, я бачу, скоро будуть вивозити, бо в групах виставляють, хто має горох. Закупщик переважно це на Крим, зразу говорю, тому що людям треба виживати. Вони здають на фури, беруть фури ті закупи, які возять, звичайно, на Крим. Тому що продукції дуже багато. І в коментарях багато пишете, що годуєте, як то говориться, російських. Але людина, яка виростила, не забувайте, що вони в окупації. Я був там, знаю, що воно таке. Що там ні грошей, як то кажеться, нема. Ні аптек, лік. Ну, зараз хоч пішла продукція в магазини і то з Криму. А людям треба жити, виживати. Люди не всі змогли виїхати з окупованих територій, як то говориться. А там їм дуже тяжко. Тяжко то, що продукція не по чому, а виживати треба. У багатьох є діти і старі. Так що відносимося з порозумінням до цього. Підтримуємо, звичайно, все рівно, хай вони як не кажуть, а Херсонщина – це Україна. Херсон – це Україна. Тому що там дуже багато закуплялося наших з всієї України перекупщиків, як ми назвали перекуп. Дуже багато. Особисто багатьох знаю, мене дивилися, передавали привіт. Але така ситуація, у нас війна. Ну, думаю, наші хлопці Збройні Сили, їм хвала, звичайно, все рівно подолаємо ворога. Такого не може бути. Говорю відкрито, так як я там не міг говорити про такі теми, тому що, а тут можна де, не дещо, а взагалі сказати. Всі ми українці, нація наша роботяща, терпима, але все рівно. Тому ще хочу сказати, що підтримуємо Херсонщину, наших виробників, тому що, кажу, їм дуже тяжко. Тут люди теж сажають. Бо треба сажати. От город я показував. І картопля велика. Все.
дещо повисаджували і для себе, і в полі. Все рівно я бачу, що більше почали саджати, і тут, як кажуть, не знати, може бути і більш, як то кажеться, до голоду. Тому що все дорожче, зарплати, пенсії, це самі знаєте, то так є. Але може людина в селі вижити. Ну, а якщо в селі буде ізлишок, як говориться, можна і в містах продати. Це таке. А трохи покажу. Оцекий буряк. Навіть кріп. Буряку висіявся. Бачите, і вже великий. Великий кріп, великий. Отакий кропчик. Це було під плівкою. Вже трошки набирається вже і бурячок. Ну, це морква, бачите, теж рішили під, просто хотіли під плівку. Клубніка у нас, цвіт вже трошки відцвіла, вже є зелена, покажу вам, просто-напросто. Опа, бачите, є вже малесенька, десь червні місяці буде. І так, показував фасолю. Отак довкола, бачите, 5-6 штучок, і буде по такі тички рости великі. Це фасоля. Ясь ще називають, як тут називають сас, ясь. І така картопля. Картоплю посадили, а тут корщик попався, бачите, вже цісти буде. Тут біла роса, а це ні, це сорт якийсь один попався, другий. Хоч можна було тут і ранні сорти, і рів'єру, звичайно. Це під плівку, під агроволокно тільки, як я вже показував. Сажає тут все. Ну і все, звичайно, обробляється. Бачите, обробляється вручну. Тут без гербіцидок. Ну а є, що більше сажають, все ж таки мене питають, по що можна пройтися по картоплі. Так, як тут по картоплі. Чекають, поки вилізе картопля. І вони поголовно кроплять, коли вже не зійшла картопля, а зійшла трава. Перед повинна, як тільки сходити картопля, раундапом. Ну, раундап, як то кажеться, як вже багатьох заборонили в країнах, як пройшов би. Він сплошний, по бур'яну зразу вбиває, а газогард до м'я прийшовся б, якщо на більше, що людина не зможе. Звичайно, можна газогардом, тому що він по землі, по ґрунту. Так що мене питають, я дещо можу вам сказати. Якщо людина там більше посадила, а не зможе обробити, посадили картоплю, трохи почекали, щоб тільки не зійшла картопля, і прийшлися газогардом. Бо такі картоплі, якщо бур'ян, теж не обробляєте, ну, це якщо ви таку на пізні, то, звичайно, можна зенкором антисапав, ну, почти одне і теж. На цьому закінчую. А тут ми, бачите, посадили ще теж під і агроволокно, і під той, це розсада перцю і помідора. Всім здоров'я, Україні перемоги! До побачення!